Вітайте нашу ранкову гостю. Це Лілія Віжичаніна, бібліографка Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара, керівниця клубів «Дивослово» та «Кліво». Доброго вам ранку. Дійсно, пані Лілія, вирушаючи у мандрівку, ми завжди думаємо над тим, яку ж книжку покласти все-таки до валізи, чим, під що нам розслаблятися. Але ж є різного роду відпочинок, активний, пасивний, то, мабуть, і книжки будуть відрізнятися, і треба зробити ще й правильний вибір, чи сісти десь там наодинці на морі почитати, чи піти в галасливу компанію з друзями. Мабуть, книга має бути настільки вже цікавою, щоб вона нам заряджала на літо і відволікала від усього. Я думаю, що такі книги ви нам сьогодні запропонуєте. Так, я хотіла сьогодні запропонувати декілька книжок, які би були цікаві людям різного віку, чоловікам, жінкам, також молоді, людям більш старшого віку. Так, хочеться сказати, що сьогодні насправді є велике таке розмаїття книг, і тому, по-перше, треба таку мати розуміння, яку правильно вибрати, так, щоб це дійсно приносило тобі насолоду, час був немарно витрачений. Ну, якщо ми все ж таки таку книжку знайдемо собі до душі, то дійсно отримаємо і велике задоволення, і не лише будемо зі стресом боротися, але, можливо, і натхнення на подальшу таку нашу роботу. Тому сьогодні, бачите, декілька книг. Перша з них – це книжка «Черешні з коньяком» Ніки Нікалео, такої сучасної дуже української письменниці, яка є неодноразовою лауреаткою різних премій, в тому числі «Коронації слова». Така дуже це красива літня назва, так, говорить про те, що це буде цікава книжка про літо. Але ще, мабуть, немає такого мешканця нашого міста, який би не любив місто Львів. Тому ця книжка перенесе нас до такого аристократичного, але в той же час привітного, легкого міста. Нагадає нам, наскільки приємно пити каву у Львові. Але також ця книжка про кохання молодої жінки, яка, можливо, маючи все в житті і маючи великий успіх, довго шукала своє кохання. І ця книжка нагадає нам про те, наскільки важливо жити сьогоденням і не жити минулим для того, щоб бути щасливим. Тому можна її читати і отримати для себе таку користь. Ну і перед тим, як ми перейдемо до наступної книжки, хотіла все-таки уточнити, який же жанр краще обирати для відпочинку? Ну, відповідно, також він є різний. Такі трактати давньогрецької не підійдуть. Так, хоча, наприклад, сьогодні я принесла таку жіночу літературу, і детективи, і поезію, і такі теплі окремі історії оповідання. І наостанок хочу сказати, що все ж таки після літа починається такий період активний, хтось будує нові плани собі, тому треба читати таку літературу, можливо, психологічну, яка нас налаштує на якісь нові звершення в житті, це теж є дуже важливим. Але здебільшого це все одно література, яка дає нам відпочинок. Так, це саме для відпочинку. Ну і ті, які ми бачимо зараз перед собою книжки, то вони є саме такими. Добре, з яким автором ще треба відпочити цим літом? Наступний автор – це авторка не українська, а фінська, але досить відома Тува Янсон. Вона пише для дітей та підлітків. Дуже приємно, що сьогодні з'являється все більше літератури саме для такого підліткового віку, яка зацікавлює, да, саме таких читачів цієї цікавої вікової категорії. Але ця літня книжка про дівчинку, яка разом з бабусею та татом відпочиває на природі, дуже часто буває на річках. Це такі задушевні розмови про те, як влаштований наш всесвіт, яка красива природа. І складність лише в тому, що у цієї дівчинки померла мама. І ось як зможе бабуся, тато та замінити їй в цьому складному такому віці підлітковому маму. Якраз і розповість ця книжка, вона є надзвичайно теплою, як і будь-яка інша книжка Тува Янсон, яку дуже полюбляють діти, молодь. Тому дуже рекомендую так почитати, розуміючи, що все в нашому житті не наскільки просто, так, і в тому числі діти, молодь також мають такі певні труднощі в житті, тому як жити реально в цьому житті, саме ця книжка і допоможе. Добре, пані Лілі, ми вже врахували уподобання, так зрозуміло, жінок, зокрема самотніх, підлітків. А що чоловікам буде цікаво цим літом? Думаю, ще багато чоловіків люблять читати саме детективи, можливо, таку історичну прозу. Таких книг сьогодні є багато. Тут можна радити таких серйозних авторів, як, наприклад, Василь Шкляр, Андрій Кокотюха. Або ж, наприклад, якщо чоловіки люблять читати щось таке пригодницьке, цікавеньке, то можна порадити читати книги Макса Кідрука, особливо ті, які стосуються подорожей, тому що це такий перший письменник в сучасній українській літературі, який дуже любив подорожувати, побував в абсолютно різних країнах.
світу і свої подорожі так дуже цікавенько описував у своїх книжках, і їх можна читати. Але я сьогодні, як приклад, принесла книгу Андрія Кокотюхи. Це, мабуть, один з найкращих сучасних письменників саме в детективному жанрі. Він як почав зі своєї язика, то й хвеська, і так дуже зацікавив аудиторію читацьку, до речі, не лише чоловічу, в нас у бібліотеці дуже полюбляю читати книжки Андрія Кокотюхи і жінки, які люблять саме детектив. І ось у нього сьогодні є серія таких книг, яких на фоні історичних подій Львова розвиваються такі дуже гостросюжетні події. Одна з них – «Різник із Городецької». Але і інші книги Кокотюхи є не менш цікаві, як така серія, можна читати одна за одною. І, звісно, в час відпочинку так можна так не лише насолоджуватися, але й так напрягатися, що ж буде далі, як закінчиться ця історія. Тому що інтрига зберігається буквально до останньої сторінки. Тому дуже цікаво. Ви ще також говорили, що на морі саме час подумати над життям, над буттям, можливо, збудувати якісь плани на майбутнє. І тут, мабуть, нам допоможе якась психологічна література. Я бачу, що є тут і така книжка. Так, я принесла цю книжку «Мистецтво мріяти. Як отримати те, чого насправді бажаєш». Це американська письменниця Барбара Шер. Ця книжка вперше побачила світ рівно 40 років тому, але на українську мову була перекладена в 16-му році. І взагалі декілька книг уже Барбари Шер, які стали бестселерами, наприклад, цю видавали вже просто мільйон разів. Перевидавали на різні мови. Це також жінка, яка мала двох дітей, яка хотіла трішки змінити своє життя. Може, провівши такий власний аналіз, досягши успіху, вона вирішила поділитися власним успіхом у цій книзі. І це не лише, знаєте, така книжка, яку ти читаєш, така там розповідь якоїсь жінки. Це книга порад. І вона написана з одного боку дуже зрозуміло, так певні моменти є такі гумористичні, а крім того, в кожному розділі є вправи, виконуючи яких ти реально зможеш досягти успіху в житті. Тому дійсно можна читати її з олівцем, можна робити собі конспекти, але обов'язково ця книга спонукатиме застосувати отримані в ній знання. І впевнена, що люди, які прочитають цю книжку, вони стануть більш успішними в житті, тому що я особисто для себе теж знайшла дуже багато дієвих порад, можливо, якихось таких надзвичайно зрозумілих, так, але які треба нагадати собі і треба обов'язково їх застосувати в житті. Тому мрійте влітку і також пам'ятайте про те, що після літа прийде осінь, а вона для багатьох несе нові плани, так, і тому треба знати, як їх найкраще реалізувати. Реалізувати в житті. Так, ну і пам'ятайте про те, що найкращий співрозмовник в наш час – це все-таки книга, тому варто звертатися до книжок якомога частіше. Ну, а ще класно бути читачом, хоча б через те, що ти можеш прожити там тисячі життів за одне маленьке літо. Спасибі вам величезне за нашу сьогодні таку літню книжкову ранкову зустріч. І я вас також хочу попросити доєднатися до моєї літньої гри сьогодні. Це пісочок із узбережжя Чорного моря. Ну, є така в мене традиція кожного року збирати його на згадку, аби потім зігріватися, принаймні душевно, коли доторкаюся до нього вдома взимку. От. Ну, і вже прийшов час же позбавитись від нього і набрати нового. Там заховані різного роду речі, і вони будуть, ну, такі собі провісники на майбутнє для вас, пані Лілію. Я вам пропоную відкопати свою вдачу. Прошу. Так, ну, пані Лілія дістала штурвал морський. Це можна трактувати по-різному, в принципі. Це майбутня мандрівка на море, або вже найближчим часом, або там відпустка, коли розпочнеться. Або, можливо, це говорить про те, що ви завжди біля штурвалу і знаєте, куди треба рухатися далі. Спасибі вам величезне і до нових скорих зустрічей. Ну, а ми крокуємо далі. Я, знаєте, думала, з чим же можна ще порівняти літо? І чомусь мені здається, що його можна порівняти із валізою. Туди можна взяти купу книжок, якийсь хороший настрій, найкращих вірних друзів, трошки моря, і буде вам супер відпочинок. Ну, а ще літо – це пора відкриттів. І які ж відкриття ви зможете зробити для себе найближчим часом, дізнайтесь із афіші.